Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 84 тисяч 210 осіб ліквідовано, танків 2886, бойових броньованих машин 5817, артилерійських систем 1868, РСЗВ 393. Засобів ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4371, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1537, крилатих ракет 480, спеціальної техніки 161. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!